Депутати не підтримали подання генерального прокурора на зняття депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата від опозиційного блоку Олександра Вілкула. За висловилися 137 народних обранців. Подробиці розпитаємо у кореспондента П'ятого каналу Анни Мірошниченко. Вона відстежувала перебіг засідання Верховної Ради. І тепер на зв'язку зі студією. Анна, вітаю. Якими були позиції фракцій щодо цього питання? Доброго дня, тобі, Ігорю. Суть звинувачення народного депутата від опозиційного блоку Олександра Вілкула в наступному. З її слів генерального прокурора, у 2011 році, будучи головою Дніпропетровської облдержадміністрації, він незаконно передав землі колективної власності у власність Орджонікідського гірничного збагачувального комбінату, а також приватної фірми. Сьогодні генпрокурор у сесійній залі показав свідчення тодішнього голови районної державної адміністрації, який запевнив, що Вілкул тоді тиснув на нього і змушував його підписати певні документи. Також в прокуратурі сьогодні запевнили, що Вілкул знищив частину земель сільськогосподарського призначення, чим завдав державі збитків на 5 мільйонів гривень і не лише. Давайте відразу послухаємо генерального прокурора. Два рішення суду підтвердили, що голова районної держадміністрації, діючи по вказівці пана Вілкула, змінив незаконно цільове призначення землі, а керівництво товариства з обмеженою відповідальністю внесло на 3 мільйона гривень менше відшкодувань, згідно розпорядження обласної державної адміністрації, підписано паном Вілкулом, ніж мав би отримати український бюджет. Таким чином, в першому епізоді збитки, суспільні збитки сягнули 12 мільйонів, в іншому збитки для державного бюджету сягнули 3 мільйонів гривень. Справа сфабрикована, а прокурори тисли на свідків. Це сьогодні в сесійній залі заявив народний депутат від ОПОБЛОКу Олександр Вілкул і теж показав своє відео того ж самого голови районної державної адміністрації, який говорить про те, що в прокуратурі дійсно тиснули на нього і просили дати покази проти народного депутата Олександра Вілкула. Тепер, каже народний обранець, у нього, у його адвокатів є як мінімум 7 питань, 7 позицій, за якими вони готові судитися із Генеральною прокуратурою за те, що вона повела себе у цій справі незаконно. Давайте послухаємо Олександра Вілкула. Я нікуди не втечу. Я в Україні народився, жив і буду жити. Здоров'я у мене міцне. Я продовжу боротися. Реакція залу на виступи генерального прокурора сьогоднішнє, також на слова Олександра Вілкула, були абсолютно неоднозначними, але багато хто в залі говорив про те, що докази генерального прокурора, які він приніс сьогодні до сесійної зали, є достатньо необґрунтованими і, по суті, дріб'язковими. Давайте послухаємо реакцію сесійної зали. Життєдіяльності Вілкула знайшли такий малесенький епізод, який нікому тут не зрозумілий, якихось тут людей нам показують. Ця людина голосувала за зміни до Конституції, після чого хлопці і дівчата загинули на Майдані. Це самого себе дурити. Ви подивіться, що в парламенті робиться. Просто театр. Сьогоднішнє дійство, воно має на меті дві речі. Перше, відволікти увагу громадян України від повного тупіка в розслідуванні резонансних злочинів за останні 2 роки, які сталися в країні, які знищують її міжнародний імідж. Друге, це тиск на опозиційних депутатів з фракції «Опозиційний блок», тому що вже 5-й, а сьогодні 6-й депутат буде проголосується за зняття недоторканності. «Самопоміч», звісно, буде голосувати за позбавлення народного депутата депутатської недоторканності. Ви знаєте, що ми виступаємо за зняття її з усіх народних депутатів і готові почати з себе. Тут жодних проблем немає. Але з документами, які приніс Юрій Луценко до Верховної Ради, величезні проблеми. На жаль, зовсім не весело, який генеральний прокурор таке і подання на позбавлення депутатської недоторканності. Петра Порошенка дуже чітка, і ми завжди її займали і продовжуємо займати. Нам треба виконати всім фракціям парламенту передвиборчі обіцянки і нарешті скасувати депутатську недоторканність, як це обіцяли представники всіх демократичних фракцій перед тим, як вони йшли на вибори. Дякую за увагу.
На табло після голосування ми побачили 137, цих голосів недостатньо. Як потім показали нам дані, лише 5 з Батьківщини були готові підтримати подання генерального прокурора, 46 депутатів від блоку Петра Порошенка, більше 30 від Народного фронту і 9 радикалів. Тож 137, цього недостатньо. Якою була реакція спікера на подібне голосування в сесійній залі? Давайте відразу послухаємо. Відбулось лукавство перед нашими виборцями і перед нашою громадою. Я хочу повідомити Генерального прокурора України, згідно частини 9 статті 221, що рішення стосовно зняття недоторканності народного депутата Вілкула Олександра Юрійовича не прийнятим. Рішення не прийнятим. І попри гнів, скажімо так, спікера Верховної Ради Андрія Поробія, прокурор сьогодні пішов з ранкового засідання ні з чим, його подання депутати не підтримали, але повернеться генеральний прокурор сюди вже о 4-й і тоді принесе ще одне подання на ще одного депутата народного від опозиційного блоку Дмитра Колесніченка. Студія.